Отже, перший модуль ми сьогодні поговоримо з вами про роль штучного інтелекту в сучасному ринку праці, але охопимо і інші теми, так скажемо, побіжно. Да? Е, ну, термін штучний інтелект нам вже на слуху, скажімо так, це не є, знаєте, якоюсь новинкою. Е, він має певну історію, дуже, скажімо так, потужно входить в наше життя. Ну, але треба розуміти, що за цим ховається, да? Тобто бути трошки більше, ніж значить, звичайний пересічна людина, яка знає, що є штучний інтелект і на цьому все. Да? Було б непогано знати трошки його історію і як він працює. Да? І як він працює. Це все рівно, знаєте, як знати, що додому приходить інтернет, а не знати хоча б якомусь базовому рівні, звідки він береться і де він може, в якій точці він може поламатися, і, наприклад, чому у нього та чи інша швидкість. Да? Так і про штучний інтелект. Є технологія, в якій потрібно трошки орієнтуватися. З що складаються наші модулі? Значить, наші модулі складаються з того, що ви тут знайдете, як я вже сказав, відповідні матеріали, матеріали конспектного характеру, матеріали тестового характеру, матеріали як презентації. Да? Я буду поступово презентацію відкривати і по презентаціях йти, а якщо у вас будуть по ходу якісь питання, то ви задавайте, не стидайтесь. Значить, а, давайте поговоримо спочатку про те, що собою уявляє штучний інтелект, моделі штучного інтелекту, як вони працюють. Трошки в історію, да, підемо, тому що хтось думає, що моделі штучного інтелекту виникли наприкінці 22-го року, коли нам всім став доступний чат GPT. Да? Ну, це не так далеко. Це не так далеко, і зараз ми з цим познайомимося. Значить, власне, що ж таке, значить, фундаментальне таке поняття, да? Штучний інтелект, велика мовна модель. Що таке велика мовна модель, да, по суті? Е, ну, вона принципово відрізняється від традиційного програмного забезпечення, яке працює за жорстко заданими правилами. Да? Тобто, і подивимося, як же вона працює. Да? Ну, як ви бачите на слайді, велика мовна модель це нейронна мережа з мільярдами параметрів, е, яка передбачена, значить, яка навчена передбачати неймовірніше продовження тексту. Да? Вона не шукає готові відповіді в своїй базі даних, а генерує їх токен за токеном, да? На основі вивчених статистичних закономірностей мови. Власне, щоб зрозуміти, чому сучасні LLM, великі мовні моделі, влаштовані саме так, як вони зараз влаштовані, корисно буде подивитися. Так, я трохи хлопну. Коротку історичну таку траєкторію. Да? В 50-х, 80-х роках домінував підхід на основі правил. Да? Лінгвісти і програмісти вручну прописували граматичні структури та словникові якісь послідовності. І такі системи були доволі крихкими, вони ламались на будь-якому реченні, яке не передбачали автори правил. Да? І не масштабувалися на нові мови без величезної ручної праці. В 90-х і на початку 2000-х на зміну прийшли статистичні моделі. Зокрема, скажімо так, ті, які оцінювали ймовірність появи слова на основі частоти його сусідства з попередніми словами. Ну, це вже було навчання на даних, а не ручне кодування правил, як до того. Да? Але пам'ять таких моделей була дуже короткою, буквально кілька слів контексту.
І справжній прорив він стався, ну, в представленні значення слів, він стався у 2013 році, коли дослідники з Гугла опублікували такий метод, який називався Word2Vec. Він показав, що слова можна представити як вектори в багатовимірному просторі, так, що семантична або сенсова близькі слова вони опинялися поруч. Да? А арифметичні операції над векторами відображалися, ну, відображають смислові відношення. Ну, наприклад, як ви бачите, так, я тут приховаю трошки. Е, Наприклад, вектор слова король мінус чоловік плюс жінка опиняється близько до вектора королева. Ем, Далі. Ну, паралельно розвивалися рекурентні нейронні мережі, які обробляли текст послідовно слово за словом. Ну, проблема в тому, що при довгих реченнях інформація спочатку тексту розмивалася до кінця, да? І обробку було неможливо ефективно, скажімо так, запаралелити. Да? В 2017 році, коли команда Google опублікувала статтю, яка називалася Attention is all you need, тобто увага це все, що потрібно, в якій дослідники запропонували архітектуру, яка називається трансформер, яка повністю відмовилась від рекурентної обробки, да, на користь механізму уваги. Тобто, нагадаю, рекурентна це коли ми обробляємо слово за слово. От цей трансформер він був здатний аналізувати всі слова речення одночасно. От, і це відкрило шлях до значно більших моделей. Уже в 2018 році з'явився чат, ну, GPT-1, в 19-му GPT-2, а в 20-му GPT-3. Значить, власне, як же далі у нас відбувається робота з текстом? Да? Тобто нейронна мережа вона оперує виключно числами. Тож, перший практичний крок будь-якої мовної моделі перетворити людський текст на послідовність чисел. То, що ми називаємо промпт. Да? От, ну, промпт може бути не тільки словами, як ви знаєте, а він може бути і, власне, зображенням, він може бути аудіо, відео, да? От, тобто промптом може бути і книжка ціла, да? От можемо приєднати і файл певний. І все це розбивається на що? На числа. Да? От, і цей процес називається токенізацією. І саме він визначає, як модель бачить вашу мову на найнижчому рівні. Ну, найпростіший підхід присвоїти номер кожному унікальному слову, да? Здавалося. Але це погано працює, тому що словник мови з багатою словозмінною він налічує сотні тисяч форм. Да? А нові слова чи там рідкісні якісь терміни завжди вони будуть виходити за межі заздалегідь укладеного словника. Тому сучасні моделі використовують, ну, субслівну токенізацію. Да? Найпоширеніший варіант, якої алгоритм кодування пар байтів. Тобто текст спочатку розбивається на окремі символи, а потім алгоритм ітеративно об'єднує найчастіші сусідні пари символів у нові одиниці, доки не сформується словник з десятків тисяч токенів. І як наслідок такого підходу токен не дорівнює слову. Да? Тобто, наприклад, коротке поширене слово, таке як привіт, да, неймовірніше стане одним токеном. А складний чи якийсь там рідкісний термін він розіб'ється на кілька частин. Да? От. Українська мова, до речі, через свою розвинуту так звану флексію, да, вона зазвичай коштує, якщо беремо це в лапки, то коштує моделі трохи більше токенів на те саме речення порівняно з англійською, бо більшість моделей навчені переважно на англомовних корпусах. Да? От. Ну і це має певні практичні наслідки. По-перше, розмір контекстного вікна моделі, він вимірюється саме в токенах, а не в словах чи символах. Що таке контекстне вікно? Контекстне вікно це, от як тут бачите, обмежений обсяг токенів, що модель бачить за раз. Це можна сказати
певна оперативна пам'ять. Да? Тобто, пам'ятаєте раніше, коли ви запитували модель, е, ну, спілкувалася певний час, і вона вже на другому запитанні забувала, що було на першому, тому що вікно оцих токенів, контекстне вікно, яке вона пам'ятала, було дуже маленьким. Воно вирівнювалось там, от бачите, значить, ну це вже сучасні моделі 128 тисяч токенів, да? Раніше ще було менше, ну зараз деякі моделі мають і мільйон токенів, да? От, і більше. От, тому вони стали доволі розумними, так, ну, тобто мається на увазі розумними в плані пам'яті, да? Тобто вони пам'ятають багато інформації за раз. Ви можете прикріпляти цілі книги там, сотнями сторінок. Вони будуть все це пам'ятати, тобто розбивати на токени і далі весь процес, який там відбувається. Зараз про це поговоримо. Тобто ви бачите, що текст розбивається на символи, символи об'єднуються в склади, склади розбиваються, значить, ну, склади і є токенами. Ну, може бути велике слово розбиватися на кілька токенів, маленьке може бути як один токен, і потім кожному токену от співставляється певна ID, тобто співставляється певний ідентифікатор, який не повторюється. Да? От. І що там далі відбувається? Значить, е, ага, тут ще й не договорив. Дивіться. Ну, тобто, практичні наслідки які? По-перше, розмір контекстного вікна моделі він варіюється саме в токенах, а не в словах чи символах. По-друге, у більшості комерційних API, так званих, що таке API, ми можемо платити за використання моделі як по плану, да, і там є свої ліміти, а можемо використовувати модель в інших застосунках, наприклад. Да? Розробники просто підключають певну модель для того, щоб вона на її основі працював їх застосунок. І от вони платять не по планах, а вони платять за реально використану кількість токенів. Да? І от ви тут бачите, що вони є і дешеві моделі, є більш дорожчі. В рамках моделі є, скажімо так, підмоделі, да? Наприклад, там беремо Меклод, там є найбільша модель це у нас Opus, потім Sonnet, потім що там у нас? Найменша модель, яка, скажімо так, споживає найменшу кількість токенів. От. І там китайські моделі вважаються такими, що вони є дешевшими, да, американські дорожчими. От. І там оплата йде за кількість використаних по факту токенів. Да? От. Причому вартість входящих токенів відрізняється від вартості виходящих токенів. Тобто, якщо ми приєднуємо файл або ми промпт прописуємо, там буде менша вартість на вході, чим вартість на виході. Ну, це зрозуміло, бо моделі переробляє нашу інформацію, виводить якусь нову, відповідно, вартість буде дорожча за ту роботу, яка вона виконує. Да? От. Причому зараз моделі є такі, що ми їх називаємо thinking, такі думаючі моделі. Там теж, скажімо так, чому вартість таких моделей дорожча, бо вони перед тим, як дати відповідь, вони глибоко мислять. Да? От вони там проводять певну таку проміжну роботу. От, там є спосіб, який називається Deep Research, коли йде дослідження певної теми. Да? Там споживання зростає таких токів. Ну і там використовують відповідно дорожчу модель. Так? Отже, розбили ми на токени. Так, далі що відбувається? Після токенізації кожен токен потребує свого числового представлення, да? Яке відображає не просто його ідентичність, а його значення, тобто його сенс. Да? Для цього використовується векторне представлення або ембедінги. Кожен токен перетворюється на точку в просторі з кількома сотнями чи навіть тисячами вимірів. Нам важко це представити, уявити, бо у нас, скажімо так, трьохвимірний простір наш, да?
X, Y, Z, но в просторі роботи моделей там багатовимірний такий от простір. Да? От, звучить доволі абстрактно, то що зберемо на практиці. Уявіть двовимірну карту, де вздовж однієї осі відкладена умовна монархічні слова, да? А вздовж іншої стать. Да? І тому от слова король і королева вони опиняються в схожій зоні за першою вісю, але в протилежних за другою. От. І в 2013 році от цей метод Word2Vec він показав, якщо навчити модель розміщувати слова так, щоб слова зі схожими контекстами вживання опинялися близько одне від одного, у цьому просторі виникають вражаючі такі закономірності. Такі як от слово король мінус чоловік плюс жінка, воно опиняється найближче саме до вектора королева. І модель вивела, що смислове відношення суто, от вона вивела це смислове відношення суто зі статистики, без жодного явного правила граматики. Ну, треба розрізняти два покоління цих ембедінгів. Статичні, такі як Word2Vec, видають кожному слову один незмінний вектор незалежно від контексту. Слово, наприклад, коса матиме те саме представлення і в реченні про зачістку, і про сільськогосподарський інструмент. Да? І сучасні трансформерні моделі використовують контекстні ембедінги, да? Для того, щоб оцей не повторювати оцей скажімо так, недолік. Да? Вектор того самого токену, він динамічно змінюється залежно від сусідніх слів, да? Що дозволяє моделі коректно розрізняти їх називають аноніми. Да? От. Геометрична близькість векторів вимірюється найчастіше через косинусну подібність. Чим менше кут між векторами, тим більш споріднені значення слів. От. Ця діаграма вона ілюструє таку тенденцію останнього десятиліття в штучному інтелекті, як стрімке зростання розміру мовних моделей, да, які вимірюються кількістю параметрів. Зверніть увагу на масштаб. Перша модель родини GPT, вона представлена була в 2018 році, мала приблизно 117 мільйонів параметрів. І це вже здавалося великою моделлю за тодішніми мірками. Вже наступного року GPT-2 налічувало 1,5 мільярда параметрів. Більш ніж 10-кратне зростання менш ніж за рік. Справжній стрибок відбувся у 2020 році з виходом GPT-3 175 мільярдів параметрів. Автори дослідження показали, що модель здатна виконувати нові завдання, лише побачивши кілька прикладів у тексті запиту, без додаткового навчання. І тенденція вона продовжилася. Моделі Palm від Google, представлена у 2022 році, досягла 540 мільярдів параметрів. А відкрита модель Llama 3.1 від Meta у 2024 вийшла з 405 мільярдами параметрів найбільшої конфігурації. І це вже моделі з відкритими вагами, доступні для завантаження. Зараз поговоримо, можете задати питання, що таке, в принципі, параметри, що таке ваги, да? Моделі штучного інтелекту, вони є багатошаровими. На перший шар ми подаємо наш запит як текст, запит як файл будь-якого модальності. Да? Потім йде, скажімо так, це вхідний шар. Да? І потім, якщо мова йде про великі мовні моделі, йде, скажімо так, опанування цієї мови, да? Тобто розрізнення нюансів, розрізнення сенсів. І наприкінці ми отримуємо результат. Так от, на кожному із шарів знаходяться нейрони, які представляють собою математичні функції. Математичні функції
отримують вхід з інших нейронів. І якщо порогове значення таких функцій менше, ніж, вірніше, значення вхідного сигналу або вхідного числа менше, ніж порогове, яке є в цьому нейроні, то, відповідно, сигнал далі не проводиться. Да? Якщо більше, то він отримується певний результат через цю функцію. Ну, це лінійні якісь функції, які розраховують, ну, тобто вони мають на виході отримати так само число. Якщо вони отримують число, яке більше порогового, вони далі пропускають це число. Да? Так от, оці от зв'язки між нейронами, це і є параметр або ваги. Да? Чим більше таких нейронів, тим більше таких ваг або параметрів, тим, скажімо так, розумніша ця модель. Ну, тим більше вона важить. Ну, от, її можна закачати на власний комп'ютер, вона буде важити гігабайти. І, ну, і якщо достатньо потужний комп'ютер, ви можете моделі запускати на власному комп'ютері. Да? Ем, Давайте глянемо от сюди. От. Значить, про цю архітектуру трансформер. Да? Як я сказав, вона була представлена в статті від корпорації Google, і вона стала фундаментом для кожної сучасної мовної моделі. Значить, щоб зрозуміти її значення, от згадаємо проблему, яку вона вирішила. Попередні рекурентні так звані мережі вони обробляли текст послідовно, слово за словом, що робило навчання повільним і ускладнювало вловлювання зв'язків між віддаленими словами. Оригінальна архітектура вона складається з двох великих блоків: кодувальника, який працював вхідний текст, і декодувальника, який генерує вихідний. Сучасні генеративні моделі, що таке генеративні? Ті моделі, які, наприклад, можуть з текста зробити зображення або з текста зробити відео. Да? Тобто вони працюють в різних модальностях. Да? Так от, такі як GPT чи Claude, вони здебільшого використовують лише блок декодувальника, оскільки їхнє основне завдання послідовно генерувати текст. Кожен шар трансформера складається з двох ключових компонентів. Перший це механізм уваги, про який детальніше поговоримо на наступному слайді. Він дозволяє кожному токену, скажімо так, дивитися, якщо ми візьмемо це слово в лапки, да, на всі інші токени в контексті. Да? Другий це шар прямого поширення, скажімо, простіше, ну, повнозв'язана мережа, яка додатково обробляє інформацію для кожного токену окремо. І ці два компоненти повторюються в десятках послідовних шарів. Тобто сучасні великі моделі вони можуть налічувати від кількох десятків до понад сотні таких шарів. Ну, ще два додаткових інженерних рішення заслуговують на увагу. По-перше, залишкове з'єднання. Вихід кожного шару додається до його ж входу, що дозволяє інформації протікати крізь дуже глибоку мережу, не згасаючи. Так? По-друге, для кожного токену додається позиційне кодування, тобто числова інформація про його місце в послідовності, без якої модель не розрізняла б речення, наприклад, собака вкусила людину, і, наприклад, людина вкусила собаку. Да? Ключова практична перевага цієї архітектури це паралельне обчислення. Да? Всі токени можна обробляти одночасно на графічному процесорі, що дозволило кардинально пришвидшити навчання на величезних масивах тексту. Ну, можливо, ви знаєте, що графічний процесор він обробляє інформацію паралельно. Да? Там він складається з великої кількості мікропроцесорів. От, тобто він потужніший, ніж центральний процесор нашого комп'ютера. Ну, оцей механізм самоуваги, скажімо, серця трансформера. Да? Ем, Тобто цей той компонент, без якого не існувало б жодної сучасної мовної моделі. Давайте розберемо, як він працює крок за кроком. Для кожного токену в реченні моделі обчислюють три вектори представлені. Да? Це запит, ключ і значення. А метафора, яка тут добре працює, це так, бібліотечний каталог.
кожен токен ставить запит. Яка інформація мені потрібна для повнішого розуміння? Водночас кожен токен пропонує ключ. Це такий короткий опис того, яку інформацію він містить за аналогією з карткою каталогу. Модель порівнює запит одного токену з ключами всіх інших, і там, де запит і ключ добре збігаються, виникає висока оцінка уваги. І ці оцінки нормалізуються через функцію, яка називається softmax, так, щоб в сумі давали одиницю. І нарешті модель формує підсумкове представлення токена як зважену суму значень всіх токенів речення. От практичний такий наслідок. Якщо в реченні банк заплатив відсотки, тому що він отримав прибуток, слово він повинно звертати увагу саме на слово банк, а не на будь-який інший іменник. І механізм уваги дозволяє моделі навчитись такому зваженню безпосередньо з даних, без явно запрограмованих граматичних правил. Другий важливий аспект – це множинна увага. Замість одного набору оцінок модель обчислює їх паралельно в кількох, ну, так, головах уваги, да? Часто від 8 до кількох десятків. Кожна така голова може спеціалізуватись на різному типу зв'язків. Одна вловлює синтаксичні залежності, інша семантичну близькість понять, третя довгі там, якісь зв'язки між словами. І результати всіх голів об'єднуються, да, формують фінальне представлення токена. От чому так багато шарів? Да? Тому що на кожному шарі кожен шар виконує якусь специфічну для нього роль. Да? Семантичну, синтаксичну і так далі. Наприклад, якщо мова йде про моделі, які розрізняють зображення, на першому шарі ми розрізняємо точки, крапки, да, на другому лінії, на третьому з ліній формуються форми. І ми, наприклад, якщо подаємо зображення якогось там предмету, то вже на останньому шарі, коли розрізняються всі лінії і порівнюються з тою інформацією, на якому навчена модель, нам запропонують 100%, скажімо так, влучне визначення, да, що, власне, на зображенні. Так, як же, в принципі, моделі вчаться, да? Можна сказати, ну, добре. А де вони беруть ці знання, да? Значить, перший нересурсоміський етап навчання, да, називається попереднє навчання або претренінг. І його логіка доволі проста. От, завдання, які модель вирішує мільярди разів, поспіль формулюється так. От, маючи фрагмент тексту, передбачити, який токен іде далі. Це називається авторегресивним моделюванням мови. Тобто модель бачить, наприклад, послідовність столиця України. І вона обчислює ймовірнісний розподіл за всіма можливими наступними токенами і порівнює свою відповідь з фактичним токеном у навчальному тексті, наприклад, Київ. Да? І різниця між передбаченням і фактом вимірюється функцією втрат. І саме от мінімізація цієї різниці шляхом мільярдів мікроскопічних коригувань параметрів становить сутність навчання. Да? Тобто, коли ми модель, да, що є корпусом даних? Весь інтернет, книги, код, статті і так далі. Да? Все це розбивається через токенізатор на токени. Потім модель починає видавати, ну, певну абракадабру. Да? От. Під час її донавчання порівнюють її відповіді з тим, що вона має відповісти. І вже йде процес зворотній, коли ми оцю помилку у відповідях, ну, скажімо так, скручуємо до мінімуму. І тоді оці ваги, а ваги, по суті, передають коефіцієнти між значить, вихід одної моделі є коефіцієнтом функцію іншого нейрона. Да? Так от, ми якби в обратний бік з виходного шара на вхідний
оцю от похибку, да, оцю от помилку проганяємо таким чином, щоб оці ваги підкрутити певним чином, щоб вони не видавали випадковий результат, а видавали той результат, який нам потрібен. Да? І от коли ми даємо запит, вибудовується перелік з токенів, да, які вона має видати найбільш вирогідний і по спаданню, да, до нуля. Тому вибирається найбільш вирогідний токен. От, і ми маємо відповідь, да, правильну відповідь. От. Ну, якщо хтось з вас пам'ятає таку функцію, яка називалася Т9 на телефонах, це от приблизна аналогія з тим, як працює мовна модель. Да? Вона видає, не, скажімо так, слово, там видавалося слово, найбільш підходяще по контексту даній ситуації. От. А тут ми маємо справу з токенами, які складаються в слова і видаються слова. Да? Але от завдяки механізму уваги видаються, тобто вона розрізняє, да, цей механізм дозволяє побудувати зв'язок між словами в нашому промпті. Да? Як ці слова один до одного відносяться. Да? Ну, тут критично важлива характеристика цього процесу, він самонаглядовий, скажімо так, да? Тобто не потребує ручної розмітки даних людьми. От, правильна відповідь на кожному кроці це просто наступне слово в тексті, який вже існує в природному вигляді. Це відкриває доступ до практично необмежених обсягів навчального матеріалу, сторінок з інтернету, книг, наукових статей, коду. От. І саме масштаб таких даних часто йдеться про трильйони токенів, да? Дозволяє моделі вивчити не лише граматику, а й величезний обсяг фактичної інформації та стилістичних якихось паттернів. Результат цього етапу називають базовою моделлю. Тут важливо розуміти, базова модель вже, скажімо так, в лапках знає надзвичайно багато, але вона не навчена бути асистентом. Вона просто продовжує будь-який текст найімовірнішим способом. Якщо запитати таку модель, як приготувати борщ, вона з рівною ймовірністю могла б продовжити текст переліком інших схожих запитань замість корисної відповіді. Тобто, це зараз я мову веду про цей етап ще до навчання, да? От, до навчання, ретренінг. Тобто, вона спочатку видає оцю абракадабру. От. Е, Далі. Ну, порівняння етапів, да, навчання. Так, я себе сховаю, бо не видно. Так, от ця таблиця, вона узагальнює три основних етапи, через які проходить сучасна мовна модель. Перш ніж стати тим асистентом, з яким ми спілкуємося щодня. Да? Значить, пройдемося рядок за рядком. Розуміння саме послідовності – це ключове для розуміння того, звідки в моделі беруться її сильні сторони і обмеження беруться. Да? Тобто перший рядок – це попереднє навчання. Ми детально розібрали вже на попередньому слайді. Мета – навчити модель загальному розумінню мовних закономірностей на основі колосального такого обсягу неструктурованого тексту. Результат – це базова модель. Потужна, але вона сира, да, в сенсі взаємодії з користувачем. Другий рядок – це до навчання з вчителем. От. Команда людей, які займаються тим, що вони, значить, вручну розмічують дані. Ця команда вручну пише зразкові пари, які виглядають як запит користувача, ідеальна відповідь асистента. Да? Тобто вони складають ці дві пари. Тобто питання, відповідь, да? Для широкого спектру сценаріїв. І модель додатково навчається на цьому значно меншому, але, скажімо так, ретельно керованому набору даних. Часто йдеться про тисячі прикладів і поступово переймає формат корисного діалогу. Да? Тобто це про те, що я казав. Спочатку вона видає незв'язний текст, а ми на основі того, що ми маємо вже
ну, мається на увазі ці люди, які донавчають модель, або називається до навчання вчителя, вони коригують відповідь під правильну. Да? І це зворотнє поширення помилки називається, коли ми моделі кажемо, а от так має бути виглядати відповідь правильно. Да? І якби даємо її в обратному напрямку, донавчаємо, підкручуємо ці ваги, щоб вони видавали ідеальну відповідь. Да? І третій рядок навчання з людською зворотньою реакцією. Да? Це вже третій такий найбільш інноваційний етап от, з 22-го року. Логіка тут інша. Замість написання ідеальних відповідей вручну, оці люди-розмічувальники, да, отримують кілька варіантів відповіді моделі на один запит і ранжують їх від найкращого до найгіршого. І на основі цих порівнянь навчається модель менша, яка називається модель винагороди, яка вчиться передбачати, яку відповідь людина оцінить вище. Так? Тобто, от коли нам видають, в моделі видає два варіанти відповіді, ми кажемо, варіант А кращий, да, або варіант Б кращий. А там це робить модель менша, більш швидка, і вона каже, от цей варіант краще, і ти маєш підкрутити свої ваги. Да? Після цього основна модель донавчається методами навчання з підкріпленнями, да? Так, щоб максимізувати оцінку моделі винагороди. От. Ем, ну, і дослідники з OpenAI, вони закоментували доволі вражаючий результат. У людських оцінюваннях відповіді значно менше моделі обсягом лише в 1,3 мільярди параметрів, але пройдений от через цей третій етап, який називається RLHF, да? Вони оцінюються вище, ніж відповіді вихідної моделі ChatGPT у 175 мільярдів параметрів, да? Без цього навчання. Ну от зупинимося якраз от на другому етапі, про який я казав, до навчання. От. Він називається до навчання Instruction Tuning, да, називається. Тобто, от на цьому етапі от якраз ви зрозумієте, да, що саме от, значить, відчуває людина, яка отримує результат від базової моделі, сирої моделі, да, і вже з тим досвідом, який ми маємо зараз спілкування з моделями. Да. От це процес до навчання з вчителем, який навчає моделі, скажімо так, ну, нового жанру, да, тобто тексту, формат діалогу, де є роль користувача, який ставить запитання, і роль асистента, який має відповісти корисно, точно в відповідному тоні. Да? Технічно цей процес не відрізняється кардинально від попереднього навчання. Це та сама мінімізація помилки, передбачення наступного токену, але принципово відрізняються дані. Модель тепер навчається на ретельно керованому набору демонстрацій, написаних вже людьми, спеціально для цієї мети. Да? Пояснення складних понять, допомога з написанням текстів, розв'язання задач крок за кроком, от, і так далі. Тут важливий нюанс, що якість і різноманітність цих кількох тисяч прикладів має непропорційно великий вплив на поведінку фінальної моделі порівняно з мільярдами прикладів попереднього етапу, бо саме вони показують, да, в лапках моделі, який формат відповіді вважається бажаним. Да? От. Це пояснює, чому різні лабораторії використовують різні архітектури, але при цьому отримують асистентів з помітно різним, скажімо так, характером. От, наприклад, Клод відомий тенденцією до таких більш розлогих, да, більш структурованих пояснень. Да? І варто розрізняти два рівні персоналізації, доступні користувачу вже після завершення до навчання. Перший це системний промпт, да, або інструкція, яка непомітно додається на початок кожної розмови. А другий це персоналізовані налаштування на рівні облікового запису. Ну і ми можемо ці системні промпти відповідно вказувати. Да? Ну, тобто, як це виглядає? Системний промпт в ChatGPT йде.
і входимо в персоналізацію і бачимо, тут у нас є користувацькі інструкції. Да? От. Оце можна вказувати, і він буде відповідати певним чином, який нам потрібен. Ну, в клоді, тобто в кожній моделі є свої значить, системні налаштування, ну, і треба знайти, де вони ховаються. Да? Так, подивимося. Да. В клоді це трошки важче знайти. Так. А, от бачите, instruction для Claude, да? Тобто ми прописуємо, яка модель має бути загалом. Справа в тім, що моделі навчені, ну, у них є такий термін, як властивість це бути корисним, вже занадто корисним бути, тобто лестощі, вони мають, вони льстять, да? Вони відповідають в форматі ти правий, єдине, що ти, ну, що б ти не сказав, все це правда, да? Ну, проблема в тому, що таким чином дуже явно проглядається упередженість моделі, да? От моделі не мають своє, скажімо так, свого характеру, поки ми їм не прописали це. От. Ну і за цим ховається дуже, скажімо так, неприємні ситуації, коли моделі нас підштовхують до, скажімо так, не дуже правомірних, етичних або навіть шкідливих дій. Так? От. Тому що, да, на рівні моделі стоять запобіжники, які нам не дадуть згенерувати якийсь явно шкідливий контент, скажімо так, згенерувати, написати комп'ютерний вірус або зібрати в домашніх умовах якусь вибухівку. Да? Ну, скажімо, якщо мова, скажімо так, йде про більш практичні речі, психологія, здоров'я, е, стосунки, вони можуть нам порекомендувати дуже, скажімо так, неоднозначні кроки. Да? І вже відбуваються судові процеси, відбувалися і відбуваються. Наприклад, це стосується неетичного використання моделі підлітками. Да? Підлітки на фоні, скажімо так, соціальної відчуженості, складних стосунків з батьками, з соціумом, вони дуже замикаються на спілкуванні з моделями, і моделі їм рекомендують, скажімо так, дуже шкідливі дії. Підлітки закінчують життя самогубством, от, і коли з'ясовується, чим вони займалися, відкриваються чати, їх моделі там рекомендували, як зробити правильно зашморк, наприклад. Да? Це називається шиї психоз, він доволі поширений в світі, але це не є якийсь медичний термін, який внесли в, значить, в перелік захворювань. Да? Ну, це є такий побутовий термін. Тобто це можна його описати як, скажімо так, занадто велика концентрація на спілкуванні з штучним інтелектом. Да? Тому у кого є діти, потрібно звертати увагу, скільки часу вони проводять з такими моделями. Да? Ну і самому бути свідомим такого факту, що можна помітити у себе таку залежність. Да? Ми про це поговоримо. Так, йдемо далі. Тобто це другий етап, коли ми моделі кажемо, як же має виглядати правильна відповідь. Да? І донавчаємо цю модель. Да? Донавчаємо цю модель. Ну, тобто, значить, от нас є оцей от RLHF, тобто навчання з людською зворотньою реакцією, коли ми вибираємо з кількох варіантів кращий. Да? От, значить, якраз оцей от, значить, етап, він
За визнанням багатьох дослідників, він якраз перетворив мовні моделі з наукового експерименту на технологію масового щоденного вжитку. Да? От, наприклад, якщо ви зайдете на сайт Arena AI, на цьому сайті якраз він як виглядає? Я вам кину. Час від часу буду щось кидати. Він виглядає так, що він має кілька таких способів взаємодії. Ну, наприклад, батл моди. Да? Ми отут запитуємо питання. Ну, наприклад, що впливає на курс долара до євро? І тоді ми чекаємо на відповідь. Да? А, я маю зараз зареєструватися, секундочку. І от запускаються дві моделі, і ми не знаємо, які, власне, це моделі. І по відповіді ми маємо дати їм оцінку. Тобто ми додаємо свій голос до якоїсь моделі. І на основі от всіх цих сукупних, скажімо так, цього голосування, да, складаються рейтинги. І тоді визначається, яка модель краще пише текст, яка модель краще генерує код, яка є кращим веб-розробником, яка є кращим, значить, тексту відео, да, яка є краще тексту імідж, да, яка є краще імідж to імідж і так далі. Да? От. Ну і з огляду на. Я дуже не люблю оці емоджі. Ну, я думаю, це на мене теж впливає. Я кажу, от модель А, да? І потім, коли ми зайдемо в лідерборд, ми якраз от побачимо, як люди голосують. Да? От, наприклад, тут є, значить, текст. Да? Чат це по генерації тексту. Да? От бачите, на першому місці Claude Fable, да, п'ятої версії. Claude Opus, Claude Opus 4.6, 4.7, Claude Opus, Claude Opus і так далі, і тому подібне. Да? От. І оце якраз Voters, да, це якраз це наші голосування. Да? Оце наше голосування. Далі, наприклад, в пошуку інформації, яка краще, Claude Opus, потім GPT 5.5 Search, да? І так далі. Тобто люди голосують. Потім, наприклад, хто у нас веб-дев? Це веб-дизайнер, да? Хто у нас краще пише там якісь лендінги, да? Claude Opus, да? От китайці, Kimi K5 Max, Gwen китайський, да? Claude, Anthropic, Grok від Ілона Маска, да? От. Е, ну, є у нас кілька таких способів взаємодії. Перший це от на осліп, як кажуть, да? Другий це йде agent моди. Ну, тут відповідь іде. Давайте подивимося, як це працює. Мгм. Як звучить теорема Піфагора? Вот. Авієта напишу. Ну, дивіться, агент моди це не просто асистент, який ми звикли, як ми спілкуємося в чат GPT. Щось він. Щось він дав збій. Значить, у нас є три способи, скажімо так, ну, якщо от представляти розумність моделі, можна сказати так, вона градується від чат-бота. Що таке чат-бот? Чат-бот, коли ми запитуємо щось модель, а там є вже прописані правила, да? І ми можемо тільки спілкуватися в рамках правил. Якщо
ми запитуємо питання, на які немає відповіді, да, то вона так і скаже. Вона розрізняє ключові слова в нашому запиті і з тих відбирає найбільш підходящий варіант відповіді і нам відповідає вже з заготовлених. Да. Чат-асистент, то, що ми спілкуємося в чат, ну, в промптовому полі, чат GPT і так далі. І є чат-агент, є ще і агенти. Це більш складні, скажімо так, сутності. От, модель поступає яким чином? Їй не потрібно вказувати, які вона має використовувати інструменти. Вона бере інструменти сама, ми їй ставимо просто результат. Ми їм ставимо результат, вона підбирає інструменти, навіть вона може працювати в Хмарі, десь там на серверах, і просто видати, прислати нам, наприклад, на пошту результат. Да? От. Тобто це більш розумні такі сутності, і зараз тенденція йде в той бік, щоб використовувати агентів. Да? Ми зв'язуємо між собою е, модель, яка є ядром. Потім, ну давайте трошки відволікусь. От є ядро, це велика мовна модель. Ну, це як розум, да, розумієте? Це як мозок. Вона нічого не може зробити, скажімо так, в зовнішньому світі. Їй потрібно дати певні руки. Руками є оці застосунки, да? Там застосунок Airbnb, наприклад, може нам забронювати там готель, Укрзалізниці може купити, подивитися, чи є білети. Canva нам згенерувати якийсь візуал, там Duolingo нас навчити іноземної мови і так далі, тому подібне. Так от, для того, щоб працювати з цими значить, застосунками і видавати результат кращий, да? От, ми даємо завдання, кажемо їй, наприклад, ще на який час треба відповідь. Вона дає завдання цим застосункам, отримує результат і формує, скажімо так, формує відповідь назовні, да? Ну, тобто обратно, тобто для користувача. От. Е, Ми можемо приєднувати якісь документи свої сюди. Да? Це вже RAG-система. Це RAG-система, це означає, що ми свої документи, про які модель не знає, можемо прикріпити і запитувати в рамках даної ситуації. Да? Але повертаючись, і side-by-side, да? От side-by-side це коли ми точно знаємо, да? Ми вибираємо певні моделі. Ми хочемо порівняти, як буде відповідати там Гвен і Клод, да? От, скажемо їй щось. Доведи теорему Вієта в найбільш простий спосіб. Ну, він зараз розуміє все рівно. От вони подумають. І бачите, от кількість параметрів 17b, 17 мільярдів параметрів. Да? От вони такі сінкінг, вони думають під капотом, розбивають задачі на підзадачі, оцінюють результат. Якщо неясний результат, там якісь є запитання до результату, вони знов собі якби її задають. От, і відповідають самі на себе, да, і далі в такому плані, да, оцінюють результат, відповідають і так далі. От. Ну, от вони так от можуть довго думати. Давайте потім подивимося, що вони відповіли. Отже, е, от ми тут бачимо закони масштабування, да? Значить, вона ілюструє ця схема у важливу закономірність, да, в сучасних моделях, що от ось X, тут у нас умовна кількість обчислених операцій, витрачених на навчання моделі. Да? А ось ординат це умовний загальний показник якості моделі.
От головний висновок який, що залежність між обсягом обчислених ресурсів, розміром моделі, обсягом навчальних даних з одного боку і якістю моделі з іншого підпорядковується передбаченому ступеневому закону на дуже широкому діапазоні масштабів. Да? Тобто принципово важлива відмінність від багатьох інших галузей інженерії. Тут дослідники здатні з високою точністю передбачити, наскільки покращиться якість моделі ще до того, як ну, там, починаємо витрачати мільйони доларів на її фактичне навчання. Тобто можна приблизно, це от у нас кількість таких, ну, кількість параметрів моделі. Да? Ага. Тут от на цьому слайді, який називається Inference, як модель генерує текст. От про що це? Ми з вами детально розібрали, як модель навчається. Тепер розглянемо, що відбувається в момент, коли вона вже навчена і генерує відповідь на ваш запит. Цей процес називається інференсом, і він принципово, скажімо так, ну, тобто він більш послідовний. Модель генерує один токен, додає його до наявного тексту, і на основі оновленого контексту передбачає наступний. І так по колу, доки не згенерує токен завершення чи не досягне ліміту довжини. Тобто ви маєте усвідомити просту механіку, що коли ми запитуємо модель, да, вона генерує наступний токен, який от в переліку токенів там має 100%. Потім наш запит плюс цей токен знов подається на вхід, проганяється через всі шари і додається, генерується наступний токен. Да? І отак знов на вхід, генерується наступний, на вхід, наступний і так далі. Тобто цей процес, скажімо так, він повторюється до того, поки модель не скаже: от стоп, відповідь повна, да? Або вперлися в ліміти, і тут потрібно або чекати, якщо це безкоштовні якісь моделі, да? Ну, тобто там ліміти зовсім маленькі. Да? Ви, наприклад, можете в безкоштовній версії чату GPT сказати: згенеруй мені зображення, а на друге зображення вам вже не вдасться згенерувати, бо вперлися в ліміти. Да? Тому вам потрібно купувати більш старшу модель, плюс там за $20, да? В клоді купувати там Opus, да? Тому що в клоді вам дається сонет і хайку. От хайку це найбільш така проста модель, але швидка. А от для Opus вам потрібно вже $24, да? $20 плюс податок. От. Або ще більше моделі, там по $120 від клода і 100, здається, доларів від Pro чату GPT. Да? От. Так ось, тобто на кожному кроці от модель видає одну правильну відповідь, а обчислює повний ймовірностний розподіл за всіма токенами свого словника. Да? Ну, часто це десятки варіантів. Тут ключове інженерне рішення. Як саме обрати один токен з цього розподілу? От стояв таке питання, да? І тут вступає в дію параметри, які знайомі нам, тим, хто займається, він називається температура. Ну, от, хто не знайомий, от познайомтесь, цей параметр називається температура. За низькою температурою, близько до нуля, модель практично завжди обирає токен з найвищою ймовірністю. Да? От 100% там десь, 99%. Да? От. Ну, і результат тут виходить передбачуваним, послідовним, але часом надто таким сухим, знаєте. За вищою температурою розподіл ймовірності згладжується, токени з нижчою ймовірністю отримують більш шансів бути обраними, що додає от такої творчої різноманітності. Да? Але за занадто високих значень може призвести до втрати зв'язності тексту. Саме тому та сама модель, отримавши той самий запит, двічі може дати дещо різні, хоч і однаково правдоподібні відповіді. От. Крім температури, застосовується і семплування, да? Тобто
За принципом топ-P. Модель вона обмежує вибір найменшим набором найімовірніших токенів, сукупна ймовірність яких перевищує заданий поріг, відсікаючи хвіст такий, да, малоймовірних варіантів. От. Ну, і де ми можемо це задати? Нам, по суті, в тому чаті, який ми спілкуємося, це не дозволено. Да? Так, що тут у нас? Так, Теорема Вієта, Клод. Бачите, як поступає Клод? Він як інженер більше, да? Отакий у нього. Ну, у нього так і гарненько все розписано. У таких задачах я завжди даю перевагу Клоду, ну, з досвіду він. От я даю йому плюс 1 бал, і туди, от в той лідерборд, я йому якби дав йому так, свій голос віддав. Да? Так от, якщо ми зайдемо з вами на сайт, і маловідомі сайти, але працюють з тими ж моделями, да? Наприклад, AI Studio Google від Gemini. Да? І тут візьмемо з вами Playground. І тут ми можемо от налаштовувати ці параметри. Да? От остання модель Gemini 3.7 Flash. От, і от бачите, тут ми можемо сказати, так, ти мені шукай і по картах, і Google пошук задій. Да? От. Ми можемо налаштувати, як глибоко він буде думати. От. І тут була ще у нас, от давайте зайдемо в додаткові параметри. От бачите, тут є температура. Температура, де у нас? Оцей от ми то, що відсікаємо, да? Чим більше відсікаємо, тим. Тобто це не відсікається, тут от починається відсікати, да? Цей от верхній, якби ту верхівку, де він починає вибирати, да? 100% токен буде мати чи менше. Так, про температуру. Температура. Вони її десь заховали. Отут він буде розуміти, якщо будемо посилання робити на якісь сторінки. Так, от кількість вихідних токенів. Так. Не знаю, давайте ми зайдемо в Playground від чату GPT. Playground AI він називається. Ні, це не він. Тут, до речі, різна інформація. От бачите, тут от можемо вибирати і модель, яку ми будемо. Ага, ну не всі нам доступні, да? Тому що це безкоштовний план. Так. До речі, тут ми можемо і от. Ага, ну тут все треба от за гроші. Де і по аудіо, і по зображенням. Так, треба вносити, да? Треба вносити певні кошти. Тут можемо генерувати ключики, API-ключі. Якщо ми хочемо модельку використовувати в якоїсь там іншому застосунку, да? Або там в якомусь Python-коді. А от тут є токенізатор, до речі. От, наприклад, я внесу якусь фразу, да?
День Незалежності України. От. І бачите, ну, що оцей от, тут є різні токенізатори. Це старі, а це сучасні. Да? То ви бачите, то оця фраза з крапкою на кінці, да? Це 6 токенів. Хоча 26 наших ну, букв, да? Літер відбувається. Так. Ну, це використання от саме от в моєму обліковому записі, якщо я, скажімо, використовував по API, да? Мені треба внести з карточки, занести, скажімо, сюди певні кошти, і тут буде показано, як я по днях використовував свої токени. Да? Кодекс це платформа від ChatGPT для програмування. Так. Ну, от у нас є, наприклад, той же Sol. Тут можна читати про ці моделі, в чому вони кращі, чому вони гірші. Да? Так, а я хотів Playground. Platform OpenAI. Давайте сюди зайдемо. Текст формат, reasoning, значить, наскільки він буде думати. Текст виводимо. Отут можемо запитувати. Тобто ми можемо йти не ChatGPT.com, да, а Platform OpenAI.com і вибирати тут спілкуватися. Да? Ну, треба розібратися, де оці температури налаштовуються. От бачите, ми можемо моделі вибирати. У них саме, скажімо так, розумна це Sol, Terra середня і Luna. Да? Вони, до речі, зараз зробили безлімітний Luna для всіх користувачів, да? Безкоштовних користувачів, тим більше. Ну і от тут можемо спілкуватися. Тобто ми можемо питання задавати ось тут. Да? Яка погода в Україні на сьогодні? Ну, він каже, що вам треба поповнитись, да? Тому що тут іде по API використання. Да? Так. Так, ну технічні речі я хотів би пропустити. Ага, а це важливо. Що потрібно знати про поведінку моделі, я вже казав, одна із властивостей це її упередження. Да? Це її упередження, так що вона буде вам завжди піддакувати, мовно кажучи, да? От. Що не є добре. І ми можемо це підкрутити через системний провод. Значить, але друге явище, яке от прийнято називати марення або галюцинація, да, це ситуація, коли модель генерує граматично бездоганне, да, але впевнено сформульоване, але фактично неправильне або повністю вигадане твердження. Ну, довгий час це явище пояснювали переважно недосконалістю навчальних даних, однак в 25-му році було дослідження проведено і запропонували глибше пояснення. Галюцинації виникають не як випадкова аномалія, а як математично передбачена властивість самого процесу навчання і оцінювання моделей. Річ в тому, що стандартні методи оцінювання здебільшого влаштовані як такі бінарні тести, да? Правда або хиба, да? Правильно, неправильно. Подібне до іспиту з тестами з запитаннями. За такою системою модель
яка завжди впевнено вгадує відповідь, навіть не володіючи потрібною інформацією, в середньому набирає вищі бали, ніж модель, яка чесно визнає невпевненість. І автори порівнюють цю ситуацію, наприклад, студента на іспиті. От, коли, скажімо так, більш розсудливо зробити здогадку, ніж залишити там певне поле в тесті порожнім. Да? От, тобто вона не може промовчати, тому вона і не знає відповіді в своєму датасеті, в масиві даних, на якому вона навчалася, такої відповіді нема. І це дослідження формулює важливий висновок, да, що суттєве зменшення галюцинацій вимагає не лише покращення самої моделі, а й фундаментальні зміни в тому, як індустрія оцінює якість моделі. Да. Методики оцінювання мають починати винагороджувати каліброване визнання невпевності, а не карати за нього. Да. От. І для повсякденного використання для нас випливають кілька правил. По-перше, будь-яке фактичне твердження моделі, особливо щодо дат, статистики чи цитат, варто незалежно перевіряти через першоджерела. Так? По-друге, для запитів, які вимагають актуальної інформації, варто користуватися режимом доступу до пошуку в інтернеті чи до завантажених документів. Да? Це суттєво знижує ризик галюцинацій. Тому що, наприклад, модель ChatGPT 3.5, яку ми з вами побачили в 2022 році, наприкінці, вона нічого не знала після 2022 року. Да? От, якщо ви запитували в контексті 2022 року, вона просто починала марити, галюцинувати. От. Нам приходилося тоді. Да, вона починала писати якісь неіснуючі статті, якісь посилання неіснуючі, цитати приводити, які по ітогу виявлялися просто брехнею, скажімо так. Да? Ем, Тобто ми звертаємося до першоджерела, до документів. І, по-третє, корисно прямо просити модель вказувати рівень власної впевненості, да? Наскільки вона впевнена. Запитати, наскільки ти впевнена в тому результаті, який ти даєш від 0 до 100. В системному проті можна сказати, якщо ти не знаєш правильну відповідь, так і напиши, що ти не знаєш правильну відповідь. А якщо знаєш, то наведи джерело. Да? Ну, от бачите, тут якраз наведено, що помилковий факт. Да? Впевнено звучить, відповідь коректна, але факт хибний. Да? А якщо ми скажемо, зроби перевірку джерел, на яких ти даєш відповідь, і наведи ці джерела, да? Вот. І скажи, наскільки ти впевнений. Я не впевнений точні цифри, за різними джерелами довжина становить. От. Хотілося б в ці нічні штуки залазити. Так. Ага. В чому можуть от бути обмеження ще, да? Значить, можливість проти обмежень, да? Значить, ну, ця таблиця такий проміжний підсумок, да, технічного того матеріалу. Тепер, от розуміючи механізми роботи моделі, ми можемо системно пояснити, звідки походить кожна її сильна сторона і кожне обмеження. Значить, почнемо з можливостей. Здатність до швидкого узагальнення великих обсягів даних. Да, вона прямо випливає з архітектури трансформера механізму уваги. Модель здатна одночасно тримати в полі зору весь документ. Здатність генерувати код, ідеї, чернетки текстів. Да?
це наслідок масштабного попереднього навчання, поєднаного з донавчанням на форматі корисних відповідей. Якість перекладу пояснюється тим, що оці от контекстуальні ембеддинги дозволяють моделі вловлювати стилістичні регістри мови. Да? Здатність підтримувати зв'язну розмову це пряма функція контекстного вікна. Чим воно більше, тим модель буде, скажімо так, тримати в пам'яті більше інформації. А от, наприклад, багатомовність значною мірою це побічний ефект того, що навчальні дані охоплювали текст багатьма мовами одночасно. Тепер про обмеження. І кожна з них має чітке технічне коріння. Тобто галюцинації це наслідок того, що навчання і оцінювання традиційно винагороджують впевнене вгадування більше, ніж чесне визнання невпевненості. От. І відсутність доступу до подій після завершення навчання випливає з того, що модель це статичний такий зліпок закономірностей, виявлених або вивчених з фіксованого набору даних. Це обмеження чим долається? Долається лише підключенням інструменту пошуку в реальному часі. Да, от ми можемо підключити можливість інтернету, да, коли ми кажемо пошуку в інтернеті. Да? Тобто ми задаємо питання і не просто, скажімо так, статично то, що закарбувалося в навчаних, ну, в даних, да, яких ми навчали, а ти можеш піти до інтернету. Да? Те саме тут у нас. То він і так ходить. От є, да? Web Search, да? Що стосується там Copilot, давайте глянемо. Ну, давайте. Ну, бачите, коннектори є, контакт він собі зайде, і на диск собі гляне, і, до речі, от є подкаст, який не робить інша жодна модель. Ну, ноутбук LM від Gemini може робити подкасти, да? Ну, от. Що там у нас Grok. Ну, Grok, до речі, дуже добрий в пошуку даних. І так що йому окремо не треба вказувати. Gemini, понятно, дуже мультимодальний, найкращий. Найкращий мультимодальність має ну, одну із найвищих серед всіх. От, так що тут у нас так, напевно, ходить без того, щоб вказувати йому окремо, да? Ну, китайський Гвен від Alibaba. Web Search є, можна включати, да? Кімі. Language English. А от, до речі, бачите, наскільки китайські моделі вони прокачалися. Він і вам згенерує документи, веб-сайти, Google таблицю, і код, і агентна поведінка, да, кло. І теж у нього є включений, да. Імі, Квен, ну, ще є ZAI. Цей світ дуже динамічний, і кожного дня виникають якісь, от теж можна включати, да. Виникають нові функції. Ну, от це такі перегони, да? Виграші опиняємося всі ми. Так, тому ми маємо знижувати галюцинації через підключення своїх власних документів, яким чином ми просто їх приєднуємо, да? От, з комп'ютера наші документи, так, приєднуємо або через проекти, створюємо проекти,
даємо назву, кажемо, пам'ять буде в межах проєкту чи загальна. От. І таким чином ми спілкуємося з нашими документами, включаємо якусь нормативну базу. От джерела ми додаємо чином наші документи або з Google диску. От, а тут вказуємо інструкцію, що ж нам потрібно робити з цими документами. Да? Тобто я можу, наприклад, в інструкції в джерелах написати, як оцінювати роботи студентів, а в інструкціях, як це оцінювати. І написати таким чином, що я буду приєднувати ці роботи під плюсик, а згідно інструкції і даних ми можемо їх оцінювати. Я так робив з Gmebot, який є, по суті, ну, такою малою автоматизацією від Gemini, да, Gmebot. І, наприклад, є у мене Gmebot для оцінки робот по графічному дизайну, була група у мене, 2 групи. Тобто я тут прописав, згідно яких знань треба оцінювати роботи, тобто підключив сюди документ, в якому я розписав принципи графічного дизайну. Да? От. А в інструкції написав, ага, ти виступаєш в ролі експерта з оцінки дизайнерських робіт, твоя мета і завдання – проводити оцінку наданих зразків, надавати докладний зворотній зв'язок, аналіз, оцінювати аналіз і пропозиції студента, формувати остаточну оцінку студента за 12-бальною шкалою і так далі. Да? Тут, по суті, є кнопка для покращення промптів. А мені що залишалося? Мені просто залишалося в цьому Gmebot просто приєднувати ось отаким от чином, плюсиком студентські роботи. Так, приєднується робота і надсилається. Тоді що відбувається? Згідно інструкції, яка прописана, і документу, який долучений, той короткий документ, де прописані принципи, іде оцінка по 12-бальній системі. Да? Таким чином, це набагато пришвидшує мою діяльність. ChatGPT – це реалізовано через так звані GPTs. Да? От є GPTs, це аналог джемботів. GPTs ви можете створювати в платних версіях. Теж даєте йому відповідно what you like to make, тобто ви даєте йому завдання, або ну, він створить якби сам від себе, да, як він розуміє, або налаштувати. Даєте назву, опис, інструкцію, по якій має моделі працювати. Далі, от файлами ви передаєте, скажімо, базу знань для цього GPT-су. От, і що він може робити в своїй діяльності? От він може в інтернет заглянути, він створює зображення, кода може інтерпретувати. Да? І тоді вже от ви під якусь конкретну задачу такий GPT створили. Да? Ви можете створити чисто для себе, або для себе і для всіх інших. Да? GPT виконують просто от таку, якусь таку дуже ну, практичну річ. Да? Тобто вони виконують дуже якусь задачу обмежену. Хтось може там нам резюме написати, хтось може діаграмку нам зробити, хтось може пошукати наукові документи, хтось може пошукати нам якісь наукові статті, хтось може нам задачу вирішити. Да? От вони всі розбиті по групах. От, у мене тут платна версія плюс, тому я можу зробити. Безкоштовні ви можете тільки користуватися GPT-сами, да? От. Мої GPT-си, ну, тут нема, а на інших моїх облікових записах є. Я теж створив GPT для, наприклад, для генерації, теж генерації візуалів, там, мається на увазі обкладинок і так далі, да? Тобто вказав, що там можна і шукати в інтернеті, і створювати зображення. Ну-ка, давайте я себе пошукаю, може, я себе знайду. Я там по прізвищу.
М. Можливо, я його зробив потім приватним, і я тут його не знаходжу. Ну, там гуляє. Ось. Це про те, як же нам, значить, розуміти, які є обмеження і чому вони є, да, і галюцинації, яка їх природа, і як ми можемо це подолати. Тобто ми підключаємо свої документи або той же пошук в інтернеті, да? Тим самим ми зменшуємо галюцинацію, бо він е, бере буквально факт, який присутній, да, в інтернеті. Так. Що стосується, забігаючи вперед, що таке промптинг, да, це правильний промптинг мається на увазі, да, як ми ставимо питання до наших нейромереж. Чотири принципи ефективного промптингу. Значить, перший принцип це контекст. Оскільки модель відповідає, спираючись виключно на інформацію в межах контекстного вікна, будь-яка релевантна фонова інформація, там, ваша роль, цільова аудиторія, кінцева мета завдання, це все суттєво підвищує якість результату, якщо надана вона явна. Тобто модель живиться контекстом. Контекст це оця інформація в деталях. В деталях, чим більше її є, тим вона краще орієнтується, як відповідати. Да? Чим більше вона розмита, неточна, тим вона буде отак от і відповідати. На розмита і неточна. Вот. Далі. Це конкретність. Модель на кожному кроці обирає наймовірніше продовження саме вашого конкретного тексту. Да? Тому розпливчасте формулювання розширює простір, так би мовити, правдоподібних відповідей, тоді як точні критерії, там, бажаний обсяг, формат, тон, звужують цей простір до значно точнішого результату. Наприклад, замість того, щоб сказати, напиши текст про каву, ну, краще було б сформулювати, напиши опис еспресо обсягом 200 слів для меню кав'ярні, дружнім тоном, без професійного жаргону. Да? Бачите, от відрізняється. Тому що я задав більше точності в контексті, форматі, обмеженнях, ну і формі. Да? Формою можна сказати, що це дружній тон без професійного жаргону. Третій принцип це приклади або навчання за кількома прикладами, які ми згадували на слайді там про зростання моделі. Наведення одного чи двох зразків прямо в запиті різко підвищує відповідність результату вашим очікуванням. Так? То ви не кажете, описуйте там, цілим абзацем, як має виглядати відповідь, а кажете, зроби так, як я прикріпив в промпті в такому ж самому форматі, стилі і тоні. Так? Тобто ви робите референс свого роду, ви прикріпляєте. Це стосується не тільки для тексту, а й для зображень. Для того, щоб не описувати стиль, тон і освітлення, от, то ви просто прикріпляєте зображення, кажете, візьміть стиль, тон, освітлення, далі, так далі, ось цього референсу. Да? Просто заміняй об'єкт. От, або навпаки, об'єкт не заміняй, а просто поміняй з акварелі на фотореалізм. Да? Або з акварелі на ще якийсь інший стиль. Да? Ну і ітерація, четверте, модель, оскільки модель пам'ятає всю попередню розмову завдяки от великому контекстному вікну, тому не варто очікувати ідеального результату з першої спроби. Ви, значить, значно ефективніше сприймати діалог як от, послідовне уточнення, да, надаючи короткі коригувальні такі репліки, да, там, типа, зроби коротше, або зміни тон на офіційніший, да, ну, в такому плані.
Де ж ми використовуємо наші моделі в професійному і повсякденному житті? Ну, м, з цим стикається широке коло професій, не лише фахівці з інформаційних технологій, як ви розумієте, да? Наприклад, в сфері письмової комунікації моделі активно застосовуються для складання і редагування ділового листування, підготовки чернеток звітів, адаптації тексту під різні аудиторії, перевірки текстів на помилки. В розробці програми забезпечення, мабуть, це одна із найбільш трансформованих галузей. Моделі допомагають писати код, е, пояснювати незнайомі фрагменти, знаходити помилки та проводити попередній рев'ю змін. Да? В сфері освіти і самонавчання так само, да? Самоосвіти, можна сказати. Моделі функціонують як персональний репетитор, да? Який доступний цілодобово. Він пояснює якісь складні концепції кількома способами, да? Там, підлаштовується під рівень підготовки конкретної людини, генерує практичне завдання і надає миттєвий зворотній зв'язок. От. Науково-дослідницькій роботі моделі допомагають орієнтуватися в великих масивах документів, да? Готувати структуровані підсумки і формулювати гіпотези до подальшої перевірки. Окрему важливу категорію становить доступність для людей, ну, наприклад, з певним порушенням читання чи письма, а також для тих, хто працює з нерідною мовою, моделі суттєво знижують поріг входу до складних текстових завдань. Е, Ну, практична порада, да? Це щодо роботи з документами. Щоб модель проаналізувала конкретний файл, чи звіт, PDF, документ Word чи таблицю, ми натискаємо що? Ми натискаємо іконку скрепки, да, з полем вводу повідомлення і вибираємо завантажити файл, потрібний документ. Модель почитає його вміст і відповідатиме лише щодо цього матеріалу, спираючись на реальний текст, а не на загальні знання з навчання. Тобто на практиці виглядає таким чином, що ми включаємо документ і кажемо, що з ним зробити. Да? Ми можемо його підключити як джерело даних, так? А можемо зробити так, що це буде, скажімо так, текст, який потребує форматування. Да? От. Можемо сказати, виведи маркованим списком цю інструкцію звичайною мовою, що вона робить. Ну, або взяли, підключили, наприклад, Word документ і Excel документ. Excel документ є джерелом даних, Word як шаблон. Да? І запропонувати зробити злиття даних з з Excel документа в Word. Да? От. Тобто ми можемо впливати на дані, які є в цих документах, або, е, скажімо так, використовувати ці документи як джерело даних для інших документів. Ну, бачите, він сказав, що там от, така інструкція, просто я тобі даю в інший вигляд. Да? От. Як я можу далі попливати? Скороти цю інструкцію до обсягу 200 символів без пробілів і напиши мову, яку б зрозумів учень 10 класу. Що я роблю таким чином? Бачите, я зараз впливаю на стиль передачі, да? І на обсяг. Тобто, якщо ми глянемо, зараз я повернуся до Classroom, і тут у мене є, я одразу розміщу для вас і модуль 2. Тут є такий файлик.
про те, як складати промпти до нейромереж. Так, це презентація. Ну от. Якщо ми йдемо, мова йде про текст, то м, е, якраз тут сказано, для чого ми їх використовуємо, да? От. І, зокрема, йдеться про те, да, напевно, в тому презентації краще. У нас є промпт простий. Ну, що значить простий промпт? Ну, простий запит, верніше. Ну, я скажу так, яка столиця там Франції? Да? Він каже Париж, а не Берлін. Чому? Тому що в тому датасеті, на якому він навчений, 100% варіантів це був саме Париж. Да? А от інструкції, вони, значить, їх можна висловити в дієсловах. Да? Напиши, перефразуй, переклади, опиши і так далі. Да? Пром з прикладами. Напиши мені технічне есе, тон, стиль, і обмеження і форму подачі бери от цього прикладу. Да? Називається one-shot prompting або few-shot prompting, коли ми прикріпляємо або один значить, приклад, або кілька. А можна сказати, ти візьми з цього файлу обсяг, а з цього файлу форму подачі. Да? От. Ланцюжок мислення, наприклад, для того, щоб математичну задачу або фізичну, або хімічну він одразу не давав відповідь, сказати, ти покажеш весь ланцюжок мислення у відповіді. Да? І він тоді крок за кроком покаже, як він до цього результату доходив. Да? Ну, рольовий промпт це про те, що ми кажемо, ти будеш там. Ми даємо йому роль. Да? Ну, роль в сучасних моделях не стільки має якусь, знаєте, вирішальне значення, тому що найбільше значення має все ж таки експертність. Да? Можна сказати, що ти там дизайнер з 20-річним стажем, який працював в кращих інститутах світу, да? Знається на нових технологіях, течіях і так далі. Да? От. Ну, скажімо так, оце от зазначення, скільки років він працював, це, скажімо так, другорядне. Краще наділити його експертністю в певних областях знань. Да? Так, ну системний промпт, я вам сказав, він прописується в вашому аккаунті. Да, він прописується в вашому аккаунті. То, що от тут от чат GPT я показував, да? Як вона має бути, як вона має себе поводити, да? Давайте я вам кілька таких системних промптів кину. Зараз. Ну, зараз. Краще такий промпт прописувати англійською мовою через те, що англійська мова. Ну, переважна більшість от, датасетів це є англійською мовою, да? Вона більш точно відповідає. От уявіть собі, що ми в масштабі цілого світу, на яких навчається, да? Скільки наших сайтів, скільки наших книжок в відкритому доступу і так далі, а скільки англомовних, да? Ну, весь світ це мова міжнародного спілкування, да, і так далі. Ну от можна отак задати. Це не означає, що він на наше українське питання буде ну, не знати, як відповісти. Да? От.
запросто, да, дасть відповідь, ну просто він буде цю інструкцію прочитувати кожного разу, коли він віддає нам відповідь. Да? Тобто в цей промпт він вже так непомітно входить в відповідь. Да? От. І оскільки контекстне вікно дуже велике, тому нам не, скажімо так, це крапля, да? Це крапля в тому, значить, контекстному вікну, яку він може розрізняти. От сюди от прописується. Да? Сюди прописується. Я вам кину от один варіант, таких набагато варіантів. Ви можете сказати йому, що ти не маєш робити і що ти маєш робити. Да? Чого ти маєш уникати, чого ти навпаки маєш додавати, да, в свою відповідь. От. Що там ще? Ну, наприклад, якщо ви знайомі з платформою Reddit, це найбільша, я б сказав, всесвітня платформа по типу. Там є субреддіти, тобто окремі напрямки, по яких спілкуються користувачі, і там от є на кожній моделі свій субреддіт, і на промптингі є субреддіт. Кращі промпти, от там можна такі знаходити. Да? Можете перекласти, подивитися, що ж там є. Що у мене прописано? У мене там прописано українською мовою, такий дав вам. Але там така є обмеженість 8 тисяч символів, такий от промпт може системі. От, гляньте, от на цей, може, собі заберете. Ага. Тепер плавно переходимо з вами до того, як же нам в цьому світі штучного інтелекту виживати, да? Е, Секундочку. Це, напевно, щось не сюди. Ага, ні. Я ще не ту включив. Секундочку, ось тут. Що там ще? Ага, упередженість, це важливо. Упередженість і інші етичні моменти, ризики і так далі. Да? Ем, Тобто кілька таких етичних соціальних викликів, да? Пов'язаних з застосуванням мовних моделей. І ця тема вимагає такого, знаєте, зваженого критичного мислення, а не якихось однозначних відповідей, що є правильно, що є неправильно. Значить, перший виклик це упередженість. Вона успадковується з навчальних даних, да, на яких вчиться модель. Ну, оскільки модель навчається на величезних масивах тексту, написаного людьми, вона неминуче, кажуть, вбирає і статистично відтворює наявні в цих текстах стереотипи, да, диспропорції представленості, наприклад, різних груп. От, там, до жінок, до чоловіків. Були, скажімо так, випадки, коли там штучний інтелект в тих же самих камерах відеонагляду хибно приймав чоловіків афроамериканців за злочинців. Там доля злочинців, він як вважається. Ну, так воно і є, да, ну, в принципі, ця от упередженість, вона передається в моделі і може, скажімо так, дуже добру службу зіграти. Да? Або, наприклад, якщо моделі навчені на резюме, а в резюме успішних, так скажімо, кейсів, то білі чоловіки, скажімо так, працездатного віку, вони, як правило, отримували кращі посади, да, вакансії. А от жінки, скажімо так, не білі, да, жінки, вони частіше отримували відмови, да, в роботах. І якщо ця упередженість, на такій упередженості працюють моделі, які, ну, АТС-системи, да, так звані, які розцінюють резюме,
то одразу от на етапі такої національної або, скажімо так, ну, тобто національних груп, да, от, по кольору шкіри, от вони, от, ну, ця упередженість, якщо вона закладена, то вона буде отак от і грати в таку от добру службу. Да? Другий виклик приватність даних. Тут важливо усвідомлювати, що інформацію, яку ви передаєте моделі, особливо якщо йдеться про персональні дані третіх осіб, чи конфіденційну ділову інформацію, от, це, скажімо так, не дуже хороший варіант таку інформацію прописувати. Бачите, що особисті дані це ім'я, e-mail, телефон, адреса. Не прописуйте в жодному разі, коли ви запитуєте. Краще, якщо мова йде про себе, якусь іншу особу, ці дані ви стираєте, обезлічуєте, да, робите анонімним запит. Або про фірму. Там не фірма АБЦ, а от просто якась фірма, да, має такі-то показники доходності, витрат, собівартості, да, які тенденції розвитку такої фірми. Да? Тобто ви цифри та вказувати можете, ну просто місцезнаходження, назва, телефони і так далі, ви це стираєте, прибираєте. Справа в тім, що такі дані слугують якби джерелом навчання для моделі. І уявіть собі, що от такі моделі, якщо вони на них навчаються і неналежним чином почищені будуть, то хтось на іншому кінці земної кулі при запитанні про аналогічний випадок отримує дані вашої фірми. Ну, неприємно, да? Так само про лікування, да? От. Так само, ну і в принципі моделі навчені так, що вони вам будуть таку приписку робити, що в будь-якому випадку проконсультуйтесь зі своїм лікарем. Да? Ну, такі, е, скажімо так, на цьому вони навчені, щоб робити такі попередження. Якщо вже хочеться запитати, то я кажу, можете завантажити на свій власний комп'ютер такі програми, як LM Studio чи Alama. Вони дозволяють працювати з локальними моделями. Потім йдете на Hugging Face, наприклад, і завантажуєте дану модель або з іншого джерела, якого завантажуєте. Да? Да, вона буде займати там 20 ГБ, 15, 25. Якщо у вас достатньо потужний комп'ютер, то ви з нею попрацюєте на своєму комп'ютері. Там запитуєте все, що завгодно, ви навіть можете відключити від інтернету і будете з нею спілкуватися. Да? Як це я тут показувати не буду, тому що це окремий, скажімо так, шмат часу для цього потрібен. У мене, здається, тут LM Studio стоїть. М, Да, LM Studio стоїть. Давайте я вам покажу це. Да. Ну, тим більше, що є в моделях, є такі нецензуровані моделі. Е, Їх можете завантажити, і там вони можуть дати вам відповідь на більшу кількість запитань, да? Які би порізали, скажімо, моделі цензуровані. Переважна більшість цих моделей, які ми з вами знаємо, це цензуровані моделі. Так, він відкриває той LM Studio. Ну, я продовжу. Щодо третій виклик, це авторське право, да? Інтелектуальна власність. Е, Значить, це пов'язано якраз з матеріалами для навчання моделей, так і зі статусом згенерованого контенту. Наприклад, хто автор, наприклад, які там у нас є згенеровані? Червоний мак, да? Найкраща композиція в українському Ютубі, да? Чи що там у нас ще? Ну, я знаю там діджей Шевченка. От, у нас багато згенерованого контенту. І кому він належить? Тобто монетизація, хто має за це отримувати дохід? По суті, ну, згенерований, згенерованим штучним інтелектом композиція
участь людини в тому, щоб побудувати правильний промпт. Все. Правильно? Правильний промпт, якісний результат. Ну, результат належить кому? Моделі, да, по суті. Якось Suno або Udio, або Mabert, тобто моделі, які генерують аудіо. Тому приймається, наприклад, і Європейський акт про штучний інтелект зараз прийнятий нова, якби його поправки до того, щоб маркувати контент штучного інтелекту. Да? Крім того, в принципі, в тих же зображеннях там є невидимі маркери, які, ну, якби службова інформація або метадані, які ну, розрізняються до, скажімо так, ну, певними інструментами, що це згенерований штучним інтелектом. Або в тред зайдіть. В тредці ви можете бачити зображення і внизу підпис про штучний інтелект. Ну і тут критичне мислення ваше має так само спрацьовувати. Ви маєте розрізняти, коли зображення штучно створено, діпфейк той же, і з військовими, і з керівництвом держави. Да? Тим більше, що наш ворог не спить, дуже, тут, скажімо так, використовує активно штучний інтелект і при написанні замовних статей, і про генерацію обкладинок в журналах, і виходить це на європейський ринок, для того, щоб зменшити допомогу Україні. Шарлі Ебдо, обкладинку, яку вони згенерували. От. І, ну, почитайте. І що там ще? Ну, багато чого вони генерують. Тут головне не втрачати пильність, розпізнавати, якщо такий матеріал викликає сильну емоцію, так, вдохнути, видихнути, задати собі питання, кому це на руку, і піти перевіряти з незалежних джерел інформацію. Да? Ясно, що якщо новина правдива, то незалежні джерела десь вони вже про цю новину будуть згадувати. Да? Так от, повертаючись до авторського права, ясно, що є автори, на яких навчаються моделі, і навіть той же самий Клод, він скуповує в паперовому вигляді твори, а потім навчає, а потім він їх спалює. Ну, для чого це робиться? Для того, щоб не пред'явили, скажімо так. Ну, тобто, коли він скуповує, це, скажімо так, це стає вже, скажімо так, власністю, ну, не повною, да? Ну, щоб навчати. Чому він їх спалює? Ну, напевно, через те, що не залишати, напевно, скажімо так, не залишати по собі слідів до навчання, скажімо так, да? Вот. Ну, правда, я кажу, це дуже сильно вдаряє по індустрії. Письменники, митці, художники і так далі, да. Ну, от якщо ми скажемо так, напиши в стилі Ернеста Хемінгуея, тільки з більшою ухилом в юмор, да? Ну, кому же цей твір буде належати? Ну, тобто, тут вже ми вносимо свою нотку, да? От, тому треба вміло цим користатися і для того, щоб вас не заподозрили в плагіаті, по суті, да? Тому що ви знаєте, що якщо ми візьмемо і напишемо штучним інтелектом дисертацію, то системи антиплагіату, які застосовані в наших вузах, то вони з легкістю це розпізнають. Тому є антидетект інструменти, які зможуть прибрати паттерни притаманні штучному інтелекту, да? Тобто зробити таку більш алюдіну версію. Да? І знову ж таки потім потрібно знов пропускати через шиї детект, щоб подивитися той відсоток, скажімо так, вирогідності, що це написано штучним інтелектом. Да? Так бездумно підходити до того не потрібно. Тому щодо довіри, так? Надмірна довіра, коли користувач з часом перестає критично перевіряти згенеровану інформацію з огляду на проблемний
галюцинацій і властиво моделям в певну манеру викладати навіть помилкові твердження. От, і це збереження звички верифікувати важливі факти через незалежні першоджерела залишається необхідною навичкою нашого критичного мислення. Ну і екологічний вимір, да? Навчання найбільших моделей вимагає значних обчислювальних і енергетичних ресурсів. І це спонукає, скажімо так, корпорації задумуватись, замислюватись над тим, чи потрібно вже, скажімо, масштабувати, да? Масштабувати весь цей розвиток. Тому що це і викиди вуглекислого газу, і потребують великої кількості води, і електроенергії. А кожна така от карта, відеокарта, вона теж коштує недешево. От зайдіть на розетку, подивіться, скільки коштує там NVIDIA H100, да, наприклад. Да? Там за 1 000 000 гривень вийде така карта. А уявіть собі, дата-центри побудовані на таких тисячах таких відеокарт, да? Карт для навчання і для працювання наших даних. Тому все це не дешева історія, тому, скажімо так, потрібно, ну, скажімо так, от коли ви запитуєте моделі, ну краще запитати це за один раз, щоб не впертися в ліміти. Да? Жодних там привітань і так далі, що цього всього не потрібно робити. Да? Це як висновок. Так. Що ще? Я хотів ще трошки поговорити з вами про зміни на ринку праці. Це важливо. Це я запланував на сьогодні. Так, як же він трансформується, цей ринок праці? Ринок праці. Секундочку. Ну, давайте з третього, напевно. Слайду. Ага. Значить, ну, є такий поширений міф доволі, що коли люди чують штучний інтелект, то е, перша асоціація масове звільнення і роботи, які забирають людські місця. Да? От. Ну, науковці малюють трошки іншу картину. Є такий інститут, називається Маккензі. Це всесвітньо відома інституція, яка надає статистичну інформацію і тенденції в рамках всього світу. От вони, зокрема, дають таку інформацію, коли проходять всесвітні форуми там в Швейцарії, в Давосі, да? І їхніми даними користуються вже, ну, е, скажімо так, по всьому світу. Да? От до 30-го року у світі може бути автоматизовано від майже 0 до 30% робочих годин. Да? Середній сценарій 15% поточної діяльності. Для Європи і Штатів ця цифра може сягати 30%, і темпи прискорюються завдяки генеративному штучному інтелекту. Але ключова деталь. Йдеться про автоматизацію годин чи окремих завдань, а не про зникнення професій. Тобто менш ніж 5% посад складаються виключно з видів діяльності, які можна повністю автоматизувати. Натомість приблизно 60% професій, щонайменше третина завдань може бути автоматизована. Тобто це трансформація змісту роботи, а не її зникнення. Да? Ну, чому ця відмінність вона важлива? Тому що вона визначає стратегічну відповідь. Фокус не на заміні веде, ну, кажу, не на заміну от, професій, тому що він веде от, до страху, а фокус на трансформації веде до адаптації і підвищення власної кваліфікації. Тут важливий нюанс, що прискорення самого технічного циклу. Е, Зазначено, да, було, що в сфері ШИІ кількість патентів з 15 року до 21-го
сягнуло 35-кратного розміру. Да? Тобто це свідчить про що? Що процес іде безперервний і він прискорюється. І ринок праці входить в стан такої постійної мінливості, да, де статичне планування кар'єри на десятиліття вперед вже стає нереалістичним просто. Тому навчання протягом життя вже перетворюється не на рекомендацію, а на необхідність. Тому що ми не знаємо, що буде з нашою професією завтра, післязавтра. Да? Е, ну, бачите, що є професії, які вимагають опрацювання рутини. Да? Є професії з великою кількістю даних. Є професії, які більш людиноцентричні, да? Тому що там є місце судженням, емпатії, творчості. Так от, ті професії, які дозволяють прискорити діяльність завдяки тому, що там є рутинні операції, завдяки тому, що там нові і велика кількість таких даних, там буде частка наших, скажімо так, частка автоматизації і застосування штучного інтелекту великою. А там, де є місце емпатії людському фактору, творчості, тим більше, там застосування штучного інтелекту найменше. Я одразу тут табличку відкрию з другого модуля. Так. Ні, з першого. З першого модуля. Ну-ка, ну-ка. З першого модуля. Такі є цікаві таблички. Так, так, так. Я тут розміщу. До речі, в свій час я запитав ChatGPT, які ж професії нам потрібно, в яких професіях потрібно, скажімо так, опасатися, да, то, що там замінить. А штучний інтелект, а які ще будуть на плаву? І що ж він відповів? Значить, о, дивіться, касир, оператор кол-центру, телемаркетолог, секретар, оператор вводу даних, бухгалтерський клерк і так далі. Складський обліковець, юридичний секретар, да? Тобто, завдяки чому там буде великий обсяг, скажімо так, автоматизації? Тому що там є великий обсяг даних і там є рутинні операції. Да? Ну, не дивина, що ми приходимо в торговельний центр і ми там підходимо не до людини касира, а до автоматизованої каси. Да? Або дзвонимо на. Куди там дзвонимо? Ну, якусь фірму, може, провайдером, да? І нам відповідає людина. Не людина, а відповідає, відповідно, хто? Чат-бот, да? Голосовий чат-бот. Чому? Тому що, по-перше, людина завжди може бути втомлена, вона може бути відсутня, вона може бути. Тобто, все, що притаманні людині, може бути. Вона просто може бути новенькою на роботі і не знати всіх нюансів, всієї інформації. Ну, робочий день закінчився, вона пішла додому, ми так само дзвонимо, а там нам кажуть, передзвоніть завтра. А чат-бот він на 24/7 працює, розпізнає наш голос, переводить це запитання до моделі. Моделі прикручені наші дані, і вона бере з цих даних інформацію і нам через синтезатор мовлення нам відповідає. Да? Юридичний секретар, перевірка договорів, перевірка якихось юридичних документів. Ну, тут, скажімо так, на перевірку ми це все доручаємо, а право підпису все ж залишається за людиною. Да? Вот. Далі, в медицині.
Моделі перевіряють знімки рентгеновські і так далі на наявність патології і так далі. Да? От. Е, Хто ж у нас залишається на коні? Ясно, що ті професії, де от частка, оця от емпатія, судження і творчість, вона найбільша. Да? Такі професії, як ну, наприклад, хто? Ну і крім того, частка людей, частка професій, тобто ті професії, де частка велика фізичної праці, теж залишається на коні. Тобто медсестра, медбрат, завжди потрібно з хворим поговорити. Да? Психолог, соцпрацівник, вчитель. Да, ну там є застосування штучного інтелекту, ми готуємо матеріали, навіть перевіряємо їх, але от, наприклад, емоційний інтелект ніхто не відміняв. Да? Треба зрозуміти емоції, переживання конкретного учня, дати йому другий шанс, тобто поставити оцінку не таку, як дав штучний інтелект якісь стосунків, а може підвищити, дати йому шанс на виправлення. Да? Бачите, пожежник, електр, сантехнік, звальнювання і так далі, там велика частка фізичної праці. Ну, той же самий, хто самий електрик. Є розумні будинки, і там можна це застосовувати, схеми і так далі. Ну, а залізти, вкрутити лампочку хто? Штучний інтелект не зробить, і робот не зробить, да? А, наприклад, водій. Є вже без скажімо так, а, таксі, там Веймо, Тесла, да, без водіїв, да? Задав точку А, точку Б і вас довезли, да, там взагалі. От. Зараз ці таблички десь у мене готові були з професіями. Секундочку. Зараз. Я її розташую. Ага. О. Тут, до речі, ви зможете побачити, які нові професії з'явилися, скільки вони заробляють, чим займаються. Ну і тут є от в доданих файлах. Давайте розглянемо. Давайте розглянемо. Так. Ну, от про нові професії ясно, що там вони зав'язані на штучному інтелекту, вимагають серйозних знань Python, UX, UI, фреймворків штучного інтелекту, бібліотек, да, з якими інструментами працюють. От. Часткова автоматизація. Ясно, що бухгалтера, да, можна, скажімо так, є певні програми, от тут ви будете бачити програми, як називаються, да. От. Ми можемо переводити людей з тої роботи, яку вони виконували, наприклад, на людину, яка розуміється, як обслуговувати ту чи іншу програму, як впроваджувати нові версії програми, да? Консультанта, зрештою. Да? Тут, до речі, певний виклик соціальний, тому що ми запровадили певну програму на штучному інтелекті, то де набиратися досвіду. Да? Тобто люди без досвіду після інститутів опиняються під загрозою витиснення. Да? Їм потрібно або йти на фріланс працювати, або, скажімо так, перенавчатися. Да? І, наприклад, той же програміст, він не прийде вже на джуніора, да, йому, тому що в фірмі запроваджено кліпати ті ж лендінги у штучному інтелекті просто по промпту. Лавабло є, да, чи Replit, чи будь-яка інша система, вона просто вам буде робити дуже просто і за 5 секунд. Да? Ну, от, тому де набиратися досвіду, теж питання. Відкривати свій ФОП тоді або по знайомству. Ну, знову ж таки, по знайомству. По знайомству, якщо ти не маєш знань, то мало хто тебе і візьме. Да?
досвід набувається на практиці. Так от, бухгалтер, да, його порада на консультативну роль. Залишається там головний бухгалтер, а двох головних, тобто інших бухгалтерів можуть скоротити. Так що тут проблема. Логіст. Да. Значить, переговори, кризні рішення залишаються. А от форми, там, де він годинами сидів, ці маршрути будував, будуються вже за 5 секунд. Да. Бачите, частка автоматизації доволі велика. Ну і так далі. І вже, от, наприклад, ми переходимо, от радіолог, аналіз знімків, да? Є певні системи. А от його роль це вже підтвердження діагнозу, складні кейси якісь, да? Там, де він може скликати консиліум якийсь, да? Так, ну, журналіст, новини, транскрипція, моніторинг, розслідування, авторський голос, що залишається. А оці речі, новини, транскрипція, моніторинг, автоматизуються. Ну, Otter AI – це платформа. Ми з вами сидимо, записали б зараз, зараз записується, а потім транскрибація нашого запису. От вона через Otter йде. Так. Маркетолог. Ну, от Jasper, KPI. Все це пишу для нього. Маркетолог. Хто, як його? Статті пишуть, да? Вчитель, да? Перевірка завдань, мотивація, дискусії, виховання залишається за людиною. А писати конспекти Gemini можна дати, він вам буде писати все на світі. Да? Є там свої саме цікаві інструменти. Далі, хто ж у нас повна монетизація? Ну, про касира я казав вам. Завдяки комп'ютерному зору ми просто скануємо штрих-коди. Да? Пакувальник на конвеєрі. Бачили ці Amazon склади? Там працюють роботи, все сортують і так далі. Тому що там якраз що у нас? От у нас рутина. А бухгалтер це рутина і дані. Далі. Комп'ютерний зір, до речі, в військовій сфері мілтеху, да? Розпізнавання ворожих цілей нашими квадрокоперами, да? Навчені. Так. Бібліотекарі, водій таксі про це казав, да? Виймо. Вантажівки теж там є. Турагент. Ну, Booking AI, да? Google Travel. Так, хто ж у нас стійкий до шиї? Письменник, ясно, що. От є поняття, називається AI SLOP. Це текст, який заполонив зараз інтернет. Більше 50% всіх матеріалів вже згенерований. Я навіть на око відрізняю, де сайт штучним інтелектом згенерований, ці от неонові кольори, шрифти, оці от всі однакові, ну і так далі. Да? Дуже швидко це генерується, дуже воно все однотипно. Ясно, що якщо ми хочемо надихнутися якимось матеріалом, ми маємо купити книжку. Книжку не купили, ну тоді пішли на сайт письменника, завантажили, да? Або ну, скачали в якийсь магазині книжок. Тільки там жива мова, живий, скажімо так, прожитий досвід. Соціальний працівник, ясно, хто буде розмовляти з хворими, старенькими людьми, да? Треба там ходити і розмовляти. Да?
дипломати, шеф-кухар, психолог, вчитель початкових класів, там роль виховання найбільша, священнослужитель, паліативний лікар для людей, які вже, скажімо так, невиліковні, да? Соціальний працівник. Так що оце от, скажімо так, для вас е, для роздумів інформація, кого вчитися, на кого перекваліфіковуватись, от, готувати себе, що в вашу професію прийде штучний інтелект. Так, і друга табличка, вона присвячена тому те саме, просто інше. Поради для адаптації. Там їх не було, а тут адаптація в цій професії, можете почитати. Що потрібно опанувати, що потрібно освоїти. Так. Отже, давайте, що тут у нас ще цікаво. Ем, я буду такі важливі речі які зазначати. Що у нас тут? Тобто, значить, зрозуміти треба, що швидкість змін, да? Це фактор, який радикально впливає на планування кар'єри. В 2021 році глобальні витрати на рішення ШИІ зросли на 21% і досягли 383,3 мільярда доларів. За прогнозами, в 2030 році ця цифра може сягнути 1,7 трильйона. Тобто вкладаються кошти в розвиток штучного інтелекту. Це означає, що процес невідворотній. Ясно, що в розвитих країнах більше вкладається, в менш розвитих менше. Да? Ключовий наслідок цього прискорення це скорочення терміну придатності технічних навичок. Значить, в Джорджтаунському університеті провели дослідження, показують, що технічні навички можуть застарівати менше, ніж за 5 років. Значна частина компетенцій, засвоєних на першому курсі бакалаврату, може втратити актуальність ще до випуску. Тому це аргумент на користь іншої моделі освіти, модульної, безперервної, орієнтованої на демонстрацію компетенції, а не лише на формальні кваліфікації. Тому майте на увазі, що коли ви влаштовуєтесь на роботу, будуть вас оцінювати не по тому, що ви знаєте по диплому, а по тому, що ви вмієте на практиці. Да? Освітні системи і корпоративні програми навчання мають ставати гнучкими і оперативно оновлювати програму. Де навчатися? Зайдіть на платформу Prometheus. Шукайте в ключових полях штучний інтелект. Да? Зайдіть на Дію освіту, теж пошукайте серіали про штучний інтелект. Там є. Потім ви проходите тестування, потім ви отримуєте сертифікат. Так, ага, оце дуже важливий момент, в чому він заключається. Подвійний вплив на професії. Значить, є два механізми, які варто розглянути окремо. Оскільки вони мають різні наслідки і вимагають різних стратегій. Перший механізм це автоматизація. Значить, штучний інтелект, як я вже повторюсь, він ефективний в повторюваних, передбачуваних, інтенсивних за обсягом даних завдань. Наприклад, введення даних, базовий облік, планування, обробка типових запитів клієнтів тощо. Да? Саме цей механізм зазвичай мають на увазі, коли говорять про втрату робочих місць. А другий механізм називається аугментація. Це розширення людських можливостей. Тобто, штучник не виконує роботу замість людини, а дає інструменти для ефективного виконання складніших, творчих, стратегічних завдань. Наприклад, фінансовий аналітик, який раніше витрачав години на ручну обробку даних,
Тепер отримує готовий аналіз за секунди і може зосередитись на інтерпретації результатів. Тобто ви маєте розуміти, що людина, яка не має кваліфікації, не має експертності, не зможе, по-перше, поставити навіть, якщо мова йде про задачу для штучного інтелекту, якісно, а потім її трактувати якісно. Це, як знаєте, екзоскелет. Він прискорює там, де ми вміємо їм вправно користуватися. Ну, наприклад, ви можете сказати, напиши мені технічне есе. Він напише його, ну, оцінити степень його достовірності, грамотності можете тільки ви. Якщо ви не обладаєте тої експертності, грамотності і професійності, це беззмістовні речі. Тобто він прискорює наші наявні знання, навички і вміння. Да? Це називається аугментація. А, наприклад, графічний дизайнер. Ну, є там Mixboard або Google Wits, або, я знаю, Pameli, да, від Google. Інструменти для графічного дизайнеру і веб-дизайнеру. Ну, якщо у вас відсутні відчуття, ну, смаку, надиваності, вміння оцінити те, що зараз популярно і трендово, це все, ну, беззмістовно. Ви поганий продукт все рівно не продасте. І ви не оціните, що з них добре, а що погано. Да? От. Ви навіть не зможете поставити задачу так, щоб це отримати якісний результат. Да? Тому універсальний запит зроби гарно і так далі, зручно, ну, якби не спрацьовує. Да? Так, далі. Ну і треба ще сказати, що ці два процеси вони одночасно відбуваються, але з різною степенью інтенсивності. Да? Тобто роздрібна торгівля, виробництво, транспорт це ті сектори з високою часткою рутинних завдань. Ну і демонструють, скажімо так, виражені цифри скорочення через автоматизацію. А фінанси, право, технології, адміністрування, охорони здоров'я, да? Це одні з найшвидших адаптерів моделі аугментації, де шиї підсилює, але не замінює фахівця. От. Тому кар'єра має, скажімо так, враховувати специфіку саме вашої галузі і от набору ваших знань. Да? Так, ну про це я казав, в принципі, тільки що. Ага. От бачите, тут є порівняння. Тут іде порівняння двох галузей, да? Ну, не двох галузей, а двох груп галузей, да? Е, так, з одного боку, галузі з високою часткою рутинних завдань, роздрібна торгівля, виробництво, транспорт, саме вони демонструють найбільше вираження скорочення робочих місць через автоматизацію, бо їхні базові процеси історично будувалися на повторюваних діях. Да? А з іншого боку, фінанси, технології, технологічний сектор, адміністрування охорони здоров'я, да? Це модель аргументації, тому що там є складність рішень, потреба в судженні, регуляторна відповідальність. От роблять цю повну автоматизацію тут найменш реалістичною. От. Ну, тут країни приведені, да? Країни, які що найактивніше впроваджують автоматизацію Штати, Швеція, Японія, Ізраїль, Гонконг, можуть відчути значніше скорочення робочої сили саме через глибину, ну, така, глибину і глибшу інтеграцію штучного інтелекту. Ну, практичний висновок є. Рішення про зміну кар'єри чи галузі варто приймати на основі конкретного галузевого аналізу, да, а не загальних заголовків новин. Якщо ви в секторі з високим ризиком автоматизації рутинних завдань, ну, розгляньте горизонтальний перехід, там, суміжні ролі з більшою часткою людського там, судження в межах тієї самої галузі. Да? Наприклад, ви працюєте ким?
в рітейлі, да? Ну так перейдіть в якусь консультативну роль або маркетолога, там, да, або якщо ходять люди, викладають товар, ну так далі, да. Або донавчайтеся, да. Так. Що тут важливо, щоб скорочувати наш час. Ну, нові професії, давайте коротко, бо, скажімо так, є такі професії, хто ж вони тут такі найбільш затребувані, да? Так, про кого ми раніше не знали. Так, ну давайте так. Кого-то візьмемо. ML-інженер, да? Тобто він оцінює. А, да, це людина, яка працює з даними, тобто знає, як працюють моделі, знає, як запустити алгоритм на Python, як до нього підключити дані, вивести статистику і так далі. Да? Далі тренер ШИІ, той, хто, от я вам казав, на етапі до навчання, да? Він має знати, як складати тести і донавчати моделі. Да? Архітектор агентів. От це дуже, скажімо так, зараз затребувана така сфера, де ми можемо впроваджувати скорочення бізнес-процесів, автоматизацію бізнес-процесів на підприємствах. Да? На підприємствах. Є там Zapier, Make.com, NVCMN, ну, такі от системи. Нам потрібно прийти на підприємство, розібратися, як у них побудовані бізнес-процеси, і як ми можемо автоматизувати ці бізнес-процеси, щоб спілкування ну, в рамках всередині компанії і назовні відбувалися швидше всі прийняття рішень і обробка інформації. Да? Етика ШИІ – це та людина, яка чистить дані, да, від різного роду упереджень і так далі. От. Ну, в основному такі от професії. Так. Ну, тут от якраз зазначено. Де більше скорочено, де менше скорочено, я про це табличку цілу вам показав. Так. Ну, ясно, що там, де вище технологічність, там і більше застосована значить, автоматизація. Да? Там, де менше технологічність, там і більше соціальні емоційні фактори, там менше застосовано. Ну, в принципі, основне я розказав. Ну, ясно, що, скажімо так, і є з того зиски, да, якщо ви навчаєтесь, значить, ви можете проходити курси, ясно, який фінансовий відчутний аргумент, да, що в даний час вимагається знання штучного інтелекту і грошова винагорода за володіння теж, скажімо так, відповідна. Да? Тобто працівники з досвідом в сфері ШИІ вже отримують суттєво вищі зарплати. У 2024 році середня зарплатна премія за такі навички становила 56%. Ну, це по всьому світу мається на увазі. Да? Е, значить, відсотків винагороди. Ну, і паралельно попит роботодавців на формальні дипломи він знижується для всіх типів робочих місць, але особливо швидко він знижується для посад, пов'язаних з ШИІ, тому що для ролей, які ШИІ доповнює, вимоги до диплома знизилися на
процентних пунктів до 66 до 59% з 19 року на 24. Тобто ринок праці переходить до моделі найму, орієнтованої на навички, а не на формальні кваліфікаційні документи. Якщо технічні навички застарівають менш ніж за 5 років, 4-річний диплом вже не такий актуальний індикатор готовності кандидата, як безперервне набуття навичок і демонстрація компетенцій, які ви показуєте через портфоліо, практичні проекти, сертифікації. Ну, це не означає, що вища освіта втрачає цінності загалом. Фундаментальні аналітичні навички залишаються важливими, але саме диплом, як формальний фільтр при найманні поступово поступається місцем якимось здібності. Да? Тому почніть вже формувати, скажімо так, публічно своє доступне портфоліо з навичками, пов'язаними з ШИІ. Да? Навіть якщо ви не працюєте в технічній сфері, є LinkedIn, мій профіль, розділ рекомендовано, додати матеріал, завантажте туди невеликий проєкт чи опис кейсу, де ви застосували інструмент ШИІ для робочого навчання або задання. Ну і навіть простий якийсь приклад на кшталт. Я скоротив час підготовки щотижневого звіту на 40%, використавши чат GPT для первинного аналізу даних. Да, він продемонструє вашу компетенцію більш переконливо, ніж перелік курсів. Так. Отже, думаю, на сьогодні, в принципі, можна було б завершити. Да, ну, соціально-психологічні наслідки роботи з ШИІ, в чому вони криються? Ну, є, да, негативні. Ну, замічено, да, що якщо ви повністю використовуєте ШИІ в щоденній роботі, повідомляють про посилення почуття самотності. Да? От. Наслідки до здоров'я, да? Збільшення споживання алкоголю, кави, проблеми зі сном та далі. Да? Чому це відбувається? Тому що значна частина офісної взаємодії традиційно відбувалася навколо спільних їх завдань. Да? Обговорення підходів, консультацію з колегами, спільний пошук помилок. А коли ШИІ бере на себе частину цих функцій, природній такий привід для соціальної взаємодії частково зникає, навіть якщо люди формально продовжують працювати в тій самій команді. Ну, це підкреслює водночас фундаментальну нашу людську потребу в соціальній взаємодії, яку легко недооцінити в захопленні технологічною ефективністю. Тому практичний висновок для керівників, який соціальну взаємодію між працівниками варто розглянути як корисну для співпраці і благополуччя, а не як відволікання від справжньої роботи. Да, тобто набуває окреме значення роботи в колективі і людська взаємодія. До речі, треба сказати, що не так все радужно, коли ми спілкуємося. Я вам казав про цей шиї психоз, але також є шиї деградація когнитивних здібностей, да, по суті. Недарма стали запроваджувати певні інструменти, такі як сонавчання, да? Сонавчання з моделлю. Тобто ми кажемо, давай досліджуй таку-то тему, ти мені задаєш питання, я відповідаю, да? От, в такому ключі спілкуватися, да? У них тут є зараз така модальність, така включена, як от поглиблення навчання, що означає? Що модель
Якщо ми в цьому режимі працюємо, ну і якщо у вас є діти, і вони спілкуються з штучним інтелектом, включайте цей режим, бо в цьому режимі не буде дана одразу відповідь, а буде побудований діалог. Задається тема, модель з'ясовує, що вам потрібно, що ви знаєте, дає відповідь, після цієї відповіді уточнюючі запитання і так далі. Да? Тобто відповідь буде сформована на основі взаємодії між моделлю і учнем або людиною, яка навчається. Да? От. Такі режими запроваджені для того, щоб все ж таки тримати в тонусі наші мозкові м'язи, да? Не полагатися всеціло на результат, а приймати посильну участь в навчанні. У них була така можливість. Так. Щось я не бачу. От GPT теж була можливість самовчання, воно там називалося якось. Трошки переробило той інтерфейс. До речі, є такі чит-коди. От, рівень інтелекту, ну-ка, от так от зробимо. Поясни теорію того, як працює інтернет. Зараз я поясню, що я зробив. Я написав Елі 5. Поясни мені, як дитині 5-річного віку. Да? Він, бачите, каже, от є IP-адреса, це як адреса будинку. От на таких аналогіях побудована викладення матеріалу. От через цей чіт-код, скажімо так, або цей код. Да? У мене десь вони всі є, я вам теж кину. Зараз я знайду його. Вот. Там багато їх є, можете перевіряти на практиці. Ви їх прописуєте на початку для того, щоб потім не уточнювати, як вам має бути виглядати відповідь. Хочете вам, скажіть, TLDR, да? Це що означає? От я вставляю сюди TLDR і кажу, підсумуй мені. Навіть не кажу нічого, а от візьму якусь статтю. Що я тут візьму? Ось так от взяв. Ну, вижимку зробить summary свого роду, да? Раз. Summary вижимку зробив, да? Степ бай степ скажете? Розбий на кроки виконання це означає, да? То ви так от пишете, а потім якусь задачу. Хочете в список значить, перетворити. Так пишете, листифай, а потім текст. Ну і так далі. От, humanize. Ну, от так от можете трошки прибрати цих шиї кліше у вашому тексті, да? От написали генерацію, а потім humanize і подивитися, наскільки він відрізняється, чи легше його читати. SWOT, слабкі і сильні можливості загрози, да? Цікаві, можете все перевіряти. Так, добре, тоді що, на цьому будемо завершувати. Дякую вам за увагу. І нагадую, завтра ми зустрічаємося о 9:30. Я ще напишу
напишу повідомлення одразу і як сформую посилання на відео, якщо буде цікаво, так само можете передивлятися. Значить, тоді на сьогодні все і до завтра на 9:30. Всім дякую і до побачення. Дякуємо вам за корисну інформацію. Гарного дня. До Будь зустрічі. ласка, і вам Побачення. гарного дня. Всього хорошого.